Час, відведений для звернень та заяв, на дивовижу незвично минув без політичних гасел та критики влади. Майже одразу перейшли до питань порядку денного. Спочатку внесли зміни до обласного бюджету. За рахунок отриманого на цей час уже перевиконання річного плану доходів та нерозподіленого залишку природоохоронного фонду, 620 тисяч з нього гривень спрямовується на об'єкти реконструкції очисних споруд стаціонару Шполянської центральної районної лікарні. На засадах співфінансування половину потрібної суми виділяє районний бюджет. Уточнення по дорожньому фонду 750 тисяч, кошти спрямовуються в Смілянський та Уманський райони. В обговоренні питання взяла участь Любов Майборода. Вона наголосила на тому, що кошти природоохоронного фонду використовуються неефективно. А все через те, що необхідні платежі не пропускає казначейство. В минулому році природоохоронний фонд був виконаний на 43%, в цьому році на 18%. І хоча є ще додаткові кошти, є перевиконання, але питання в тому, яким чином ці кошти будуть освоєні. Не будуються очисні споруди в місті Золотоноша, не будуються очисні споруди Золотоніська районна лікарня, не будуються очисні споруди в місті Монастирище, муфільна піч місто Черкаси. Натомість депутат і губернатор в одній особі Сергій Тулуб звинуватив у всьому розпорядників коштів. Деяким розпорядникам треба було займатися цими питаннями ще на початку року, те, що стосується використання особливо коштів природоохоронного фонду. Треба було робити проєктно-кошторисну документацію своєчасно, треба було її погоджувати, треба було працювати над цим питанням. Та потім все ж таки доручив своєму заступнику Сергію Рябцеву розібратися у ситуації. Зміни до бюджету прийняли і перейшли до внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. Зокрема, додали до переліку сіл, до яких коштом НАК «Нафтогазу» будуть підводити газопроводи, ще 9 об'єктів. Потім перейшли до обласних програм. Спочатку затвердили програму протидії торгівлі людьми на період до 2015 року. Торгівля людьми визнана найтяжчим злочином на міжнародному і всеукраїнському рівні. І нам вкрай необхідна програма для того, щоб ми могли реалізувати відповідні заходи і в області. Заходи, пов'язані з інформуванням, з пропагандистською діяльністю, з просвітницькою діяльністю, особливо серед молоді. Після затвердження цієї програми депутати внесли зміни до програми забезпечення пожежної безпеки та приділили увагу питанням управління майном обласної комунальної власності. Світлана Пічугіна, Віктор Натучий, Віка, новини.